Доброго ранку! Новини вівторка, 28 березня. Від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Військова прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом катастрофи гелікоптера Мі-2 неподалік Краматорська. Розслідування розпочато за статтею «Порушення правил польотів». Жертвами аварії вертольота стали 5 офіцерів Збройних сил України. Такі офіційні дані оприлюднили у Вітчизняному міністерстві оборони. Речник відомства Андрій Лисенко зазначив, що у катастрофі, яка сталася цієї неділі поблизу села Малинівка, загинуло 3 членів екіпажу та 2 пасажирів. За висновками комісії, аварія сталася через зіткнення із лініями електропередач. Комісія працювала на місці, були обслідувані рештки, які залишилися від гелікоптера, і були зібрані свідчення свідків, які бачили, як це відбувалося. Внаслідок вибухів на артилерійських складах у Балаклії було пошкоджено близько 230 помешкань. Про це повідомили у Харківській ОДА. Там також зазначили, що постраждали 2 школи та 2 дитячих садків. Один із дошкільних закладів потребує капітального ремонту. Тим часом регіональний штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації ухвалив рішення про повернення евакуйованих мешканців. У Балаклії уже відновлено тепло та газопостачання. Нагадаємо, у ніч проти четверга на місцевому військовому арсеналі сталася пожежа з подальшими вибухами снарядів. Одна жінка загинула. Національна гвардія України – найпопулярніший бренд на російському телебаченні. Про це заявив президент Петро Порошенко у Нових Петрівцях під час заходів із нагоди 3-ї річниці від дня утворення цього військового формування. За його словами, нацгвардійці у критичний момент взяли на себе відповідальність за захист суверенітету, територіальної цілісності та незалежності держави. Оцінкою вашої роботи, ратної праці є не лише вдячність та високий рівень довіри українського народу, але якщо вас так смертельно бояться, так ненавидять дорослі російські чоловіки, то значить народу України ви служите чесно, якісно, самовіддано. Зона вільноторгівлі між Україною, Грузією, Молдовою та Азербайджаном може запрацювати вже цього року. Принаймні, на це сподівається у вітчизняному Кабміні. Цього понеділка у Києві відбулася зустріч представників урядів 4 держав-членів організації ГУАМ. Сторони підписали протокол до угоди про вільну торгівлю. Відповідно до документа планується створити робочий орган, який координуватиме дії сторін. Що ми сьогодні підписали? Ряд документов, которые позволят нам уже в 2017 году полноценно внедрить зону свободной торговли в рамках наших государств. Это благоприятно отобразится на развитии наших национальных экономик, углубит наше сотрудничество. В рамках встречи было отмечено, что наши общие вызовы, связанные с неразрешенными конфликтами в регионе Гуам, обязуют нас укреплять наше взаимодействие с целью достижения широкой международной поддержки и адекватной реакции в связи с фактами посягательства на территориальную целостность и суверенитет государств-членов организации. Невідповідність роботи системи безпеки та недотримання норм провітрювання. Урядова комісія назвала головні причини аварії на шахті «Степова», що забрала життя 8 гірників. У підприємства не було дозвільної документації на виконання небезпечних робіт. Також на діяльність «Степової» впливала фінансова ситуація. Рахунки шахти були заблоковані. Висновки комісії будуть розглянуті на найближчому засіданні уряду та враховані у рекомендаціях щодо перевірки усіх вітчизняних шахт. Причина перша – це підвищення змісту метану в шахті. Після цього відбувся взагалі вибух за рахунок створення іскри на кабельниковій продукції, яка не відповідала технічним вимогам і застосовувалася на шахті. Друге питання – це те, що практично ми побачили, що стан підготовки людей, які проходили інструктаж і навчання, не проводився в повному обсязі. У Києві протягом вихідних демонтували 10 нелегальних газових заправок у Подільському, Оболонському та Голосіївському районах. У КМДА коментують, заправні станції здійснювали діяльність без будь-яких дозвільних документів та з численними порушеннями норм безпеки. Міська влада обіцяє спільно з правоохоронними органами і надалі боротися з нелегально розміщеними автогазозаправними пунктами, які становлять загрозу життю громадян. Також під час брифінгу у мерії підтвердили інформацію про наявність заборгованості столичного метрополітену. Щоправда, переконують, її розмір значно менший, ніж 2 мільярди гривень, як постановив суд. Нагадаємо, рахунки київського метрополітену нині заарештовані.
Перш ніж сплачувати 2 мільярди з кишень киян, ми маємо чітко розібратися в законності або незаконності відповідної додаткової угоди. На підставі постанови Київського апеляційного господарського суду рахунки комунального підприємства «Київський метрополітен» заарештовані, що ставить під загрозу функціонування стратегічного підприємства, унеможливлює не тільки виплату заробітної плати працівникам, а також належну експлуатацію та ремонт, в тому числі рухомого складу. Черговий скандал із присмаком криміналу на Сумщині. До Глухівського райвідділу освіти працевлаштували чоловіка, винного у загибелі людини. Його 2 роки шукала державна виконавча служба, а він виявився боржником не лише родичам загиблого, а й бюджету міста. Подробиці в сюжеті наших журналістів. Начебто мільйонні оборудки сумської фірми на обладнанні для газових заправок. Вбивство людини просто на перехресті міста Глухова. І після цього посада члена виконкому райадміністрації, а віднедавна і юриста-консультанта Глухівського відділу освіти. Все це про Руслана Павленка. Може бути хороший шанс переконатися, хто із вас кращий юрист. Коли я до вас до суду подам, то в суді розкажете, хорошо? Обов'язково. Добре. Введено з 1 січня 2017 року 0,5 ставки посади юриста-консультанта. Цікавим є той факт, що в національному класифікаторі професій ані посади юрист-консультант, ані посади юрист-консульт, ким значиться пан Павленко, у штатному розписі Глухівського відділу освіти немає. Між тим, в обласному центрі зайнятості кажуть, станом на початку року роботу у Глухові шукали 4 юристи. Обрали ж на посаду чомусь саме Руслана Павленка. 4 перебувало на обліку в Глухівському міськрайонному центрі людини з освітою юрист. Це станом на 1.01.17. Так званий юрист-консульт був судимий. Феміда визнала його винним у загибелі пішохода. Я стояв от здесь, от, і брат переходив дорогу, от з тої сторони йшов на мене. Середина дороги вже була. Ну, я от здесь стояв. От він переходив, до середини дійшов, і при цьому машина, ну, Шкода розворачувалась, і при розвороті ми вже услышали, тобто якби самого не успіли ніхто нічого видіти. І услышали, раз хруснуло, ну, спереді, потім второй раз ззаді хруснуло. Всі зразу поняли, в чому діло, почали кричати, свистіти. Після цього, через неділю, брат скончався, так як були травми несумісні з життям, череп був проломан в двох містах. Своїм вироком Глухівський міськрайонний суд засудив Руслана Павленка до 5 років позбавлення волі та зобов'язав сплатити по 80 тисяч гривень родичам загиблого хлопця та ще кілька тисяч комунальникам. Та рішення суду юрист-консульт досі не виконав. Справа в тому, що на даний час у відділах державної виконавчої служби головного територіального управління юстиції в Сумській області не перебуває виконавче провадження, де стороною є саме Павленко Руслан Володимирович. Тому виконання будь-яких рішень на даний час неможливо. Виконавче провадження стосовно Павленка направляли до Полтави, де він відбував покарання. Втім, 3 роки тому підсудний звільнився з місць позбавлення волі, умовно-достроково, нібито за гарну поведінку. У прокуратурі з цього приводу інші міркування. Це часткове або повне звільнення від відбування покарання, але на підставі не норм, передбачених кримінальним кодексом статті 81, а законом про застосування амністії в Україні. Тобто це поняття різні, і їх ототожнювати не можна. Що саме цікаво, що навпаки ми його працевлаштували офіційно, тому ми даємо можливості людям, які, наприклад, звернулися, вони хай нам дають лист виконавчої служби, ми будемо підраховуватися. Ну, а ви знали про те, що в неї така задоволення? Ні, про це. На цьому тлі ще більш цинічним виглядає той факт, що Руслан Павленко далеко не бідна людина. Так, за даними єдиного державного реєстру юросіб, Павленко є власником цегляного заводу у Глухівському районі. Чому ж людина, яка вбила на смерть юнака, відмовляється компенсувати збитки рідним загиблого, працює на державній посаді, до того ж фіктивній? Питання риторичні. Зв'язатися з нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Вдалого дня. Побачимося.